Шостий апеляційний суд завершив розгляд позову кандидата у депутати проти ЦВК. Йдеться про нардепа від опозиційної платформи «За життя» Володимира Сальда. Центрвиборчком раніше заборонив йому балотуватися. Чим скінчився цей процес, розкаже Юлія Жешко. Не допустити до участі у позачергових виборах народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Володимира Сальдо. Таке рішення напередодні винесли в Центральній виборчій комісії. У відповідь поліцейська підготувала судовий позов із вимогами обґрунтувати або скасувати цю постанову. Суть претензій полягала в тому, що він нібито не проживав на території України останні 5 років. Зокрема, понад 90 днів у 2016-му перебував у Республіці Домінікана. Володимир Васильович став жертвою кримінального правопорушення. Він був відсутній в Україні у вказаний період не по своїй волі. Він не міг повернутися додому в зв'язку з тим, що його було позбавлено волі незаконно. І дана ситуація напряму не надає можливості Центральній виборчій комісії відмовляти в задоволенні. Факт перебування в Домініканській республіці підтвердив і сам Володимир Сальдо. Однак самовільне порушення термінів перебування за кордоном повністю спростував. Каже, візит до Домінікани був суто робочий і запланований лише на 3 дні. Та закінчилось відрядження неочікувано. За словами нардепа, недобросовісні партнери позбавили його волі. Цей вопрос виписаний в постанові Центральної збирательної комісії, де сказано, що позивач, тобто я, не предоставив документів, підтверджуючих ціль моєго виїзду за границю у 2016 році. Тобто повернулися в 2016 рік, коли у мене дійсно була проблемна ситуація. Окрім того, позивач наголосив, інформація про викрадення загальновідома, а зловмисника напередодні затримали у Швейцарії та вже екстрадували в Україну. Але документи, які це підтверджують, чомусь не врахували. У 2000 партії була надана копія адміністративного правопорушення, відповідно до якого було встановлено виборчу комісію перебування на 16 грудня 2016 року на території України. Тож на захист Сальда висловився навіть один із представників Центральної виборчої комісії. Пан Сальдо був відсутній на території України протягом періоду, зазначеному в проєкті рішення. Наскільки мені відомо за моєю інформацією, з причин, які не залежать від нього, не залежать від його волевиявлення. Заслухавши аргументи обох сторін, суд взяв коротку перерву. Відтак оголосив. Визнає рішення ЦВК неправомірним і зобов'язав Центральну виборчу комісію компенсувати всі судові збори. Суд вирішив. Адміністративний позов Сальдо Володимира Васильовича до Центральної виборчої комісії, третя особа політична партія «Опозиційна платформа «За життя», розкасування постанови та зобов'язання вчинити дії задовольнити повністю. Сам кандидат подякував суддям за об'єктивність, водночас припустив, що справу проти нього найімовірніше організували політичні опоненти. Звісно, я доволен і рад, тому що в преддверии Дня Конституції суд показав своїм рішенням, що Конституція і право чоловіка бути захищеним в Україні діють. І в течение цього суду, в виступленнях представителя Центральної збирательної комісії, звісно ж, було дуже багато несуразностей. І ці несуразності зв'язані, перш за все, з тим, що вони показали своє бездушне відношення до чоловіка. Учитывая то, как Центральная избирательная комиссия относилась к проверке тех документов, которые были сданы для регистрации меня как кандидата, можно вполне предположить, что кто-то вмешивался. І вмішувався серйозно, імея свої адміністративні або якісь інші ресурси. І версія ця доволі логічна, враховуючи, що кілька років тому Сальдо обіймав посаду міського голови Херсона. А отже, в цьому виборчому окрузі має неабияку підтримку виборців. Юлія Жешко та Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер».